глядачі. Ви стоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. У військово-політичному керівництві Росії таки зважилося на формування і використання безпосередньо в боях так званих добровольчих національних батальйонів. Про це пише на своїй сторінці у Фейсбуці військовий оглядач Костянтин Машовець. У Башкирії, Татарстані, Якутії, на Уралі, Північному Кавказі та в низці інших регіонів формуються та готуються добровольчі батальйони. В середньому по 450-500 осіб для подальшого відправлення на боротьбу з фашистами в Україну. Найцікавіше, що їх планують використовувати винятково в якості штурмової піхоти. Тобто апріорі мається на увазі, що втрати серед цих добровольців будуть значними. Усіх цих пасіонаріїв інтенсивно натягують і вже починають перекидувати у зону бойових дій. Особисто у мене навіть і тіні сумніву немає в тому, що Кремль таким чином прагне вбити одразу двох зайців. І дірки з комплектуванням на фронті закрити, 7-8 БТГР мотивованої піхоти отримати явно не завадить. І заразом позбутися надто неспокійних активістів з національних регіонів, які в перспективі могли б стати ядром або каталізатором збройного опору Кремлю. На перший погляд, таке рішення Кремля вдається далекогляднішим, але лише на перший. Адже після знайомства з українською артилерією та піхотою у якості передових штурмових груп у цих нацдобровольців явно зменшиться запал і мотивація шукати нацистів в Україні. Зате явно додасться бажання повернутися додому бажано цілими та неошкодженими. І в такій ситуації проблема відмовників, наприклад, з батальйону, укомплектованого якимись тамбовськими або саратівськими ванями, здасться явно незначною в порівнянні з проблемами батальйонів, які відмовляються йти в бій і виконувати накази, укомплектованих переважно тунивцями, адигейцями або ж татарами з дагестанцями. Для російського військового командування, враховуючи його ставлення до використання людського ресурсу, все це може зрештою закінчитися доволі плачевно. Нагадаємо, раніше глава фонду «Вільна Бурятія» Олександра Гармажапова в ефірі телеканалу «Фрідом» повідомила, що приблизно 500 бурятських контрактників відмовилися воювати в Україні, розірвали контракт та змогли повернутися додому. За її словами, фонду щодня надходить від військових дедалі більше прохань про допомогу. Відмовляється воювати не лише через страх, а й через нерозуміння того, чому вони мають денацифікувати Україну. До зустрічі! Глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила!